Чоловік Олени Богдан – військовослужбовець 36-ї бригади Збройних сил України. Народився на Чернігівщині. Після строкової служби у 2012 році підписав декілька контрактів та переїхав до Маріуполя. Потім пішов зі служби та до 2022 року працював на Азовсталі. Він був не тільки морським піхотинцем, він ще був в десантних військах, був під Песками, був в Авдіївці. Ну, тобто багато таких дуже гарячих точок він пройшов. На початку лютого Богдан повернувся до служби у 36-ту бригаду. Коли все це почалося, він перший мені сказав, що почалася війна, що там бомблять Київ, Одесу. Олена була в Маріуполі до кінця березня. Три тижні просиділа у підвалі, бо обстріли не припинялися. Будинок, де вони жили, зруйновано. З початку вторгнення чоловіка воно бачила двічі. Чоловік приходив до нас, він приніс нам продукти, прийшов з заводу Ілліча. Сказав, що, мабуть, все, що їх вже нічого не врятує. Ми прощалися, плакали, обіймалися. Ну, ми ж теж не думали, що ми вже виїдемо, тому що виїхати з міста було неможливо, бомбардування було постійним. З 12 квітня зв'язок з чоловіком Олена втратила. Через два тижні, 23 квітня, він телефоном повідомив про полон. Через місяць Олена побачила у телеграм-каналі окупантів його фото. Співробітники СБУ підтвердили Олені, що номер, з якого дзвонив її коханий, належить оператору з окупованих територій. Звісно, я звернулася до НІБ, тобто це Національне інформаційне бюро, яке в той час займалося розшуком полонених, ну, тобто зниклих. Я звернулася в СБУ, звернулася до Червоного Хреста, і я пішла в поліцію місцеву і подала заяву, що немає людини. Олена продовжує писати звернення та запити у всі організації, що працюють з військовополоненими. Звісно, знаєте, я так планую, що він прийде додому, він любить суші, я купую там 4 кілограми суші, щоб він наївся. Що ми там підемо і ми купимо йому те, що він хоче. Ну, тобто, що наша собака, він буде просто в захваті. І, звісно, я хочу все це побачити, ту радість дитини, яка його побачить, яка кожен день запитує, коли він там повернеться. Наразі Олена не знає точного місця перебування свого чоловіка у полоні. Нагадаємо, черговий обмін полоненими відбувся 2 вересня. Тоді додому повернулося 14 українських захисників. Юлія Слабінська, новини на Суспільному, Донбас.